Займалися рекетом та вимагали данину. Служба безпеки України затримала лідера злочинного угрупування. Його учасники навмисно створювали конфліктні ситуації та змушували потерпілих платити їм гроші. Вимагали кошти навіть із щойно мобілізованих військових, які пішли на службу в українську армію. Щомісяця він мав сплачувати зловмисникам по $2000. У разі відмови платити погрожували фізичним насиллям та розправою. Задокументовано було такі злочинні дії під час отримання чергового траншу хабара в розмірі 40 тисяч гривень. Під час обшуку в помешканні лідера злочинної групи виявили майже $350 000. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за статтею вимагання. В умовах воєнного стану зараз 52-річного львів'янина тримають під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 20 років за ґратами з конфіскацією майна.